4 жовтня на календарі. Усім приємного і вдалого початку нового дня. Саме 4 жовтня відзначається Всесвітній день тварин. Ми не могли пройти осторонь цього свята, тому сьогодні багато говоримо про братів наших менших. Не лише говоримо, але й знайомимо вас з зірками в сфері, в цій сфері. Тому що не лише люди, але й тварини, виявляються, можуть якось проявляти себе, досягати, отримувати нагороди. Тому сьогодні ми запросили, звісно ж, кішечку, прекрасну кішечку Джилію. Прийшла вона не сама, зі своєю прекрасною господиною. Диканська солоха, українська колоритна жінка Антоніна Мирінець. Вітаємо вас! Доброго дня! З диканського краю наша киця всіх всесвітнім днем тварин вітає. Хоч шотландської породи, так диканської краси і вроди. Хочем щиро побажати, щоб хліб рум'яний водився в кожній хаті, щоб господарства земляків майбутнім процвітали, народин більше і весіль. В містах і селах всі справляли, а де добробут, там і сміх, і гомін, пісня лини, бо все це щастя для людей, на благо рідної України. То ще раз зі святом вас, шановні. Це прекрасно. Джилія, я бачу, вже повністю адаптувалася в нашій студії. Багато часу не треба для того, щоб вона звикла до цього. Як давно ви є господиною цього дива пухнастого? Ой, це диво. У мене проживає 3 роки. Вона молоденька кішечка, а потрапила вона до мене випадково. У мене до цього була персидська киця, так, але вона прожила довгий вік і, на жаль, прийшлося розлатися. Я живу саменька і мені, ну як, скучно самій. Я, не знаю, звикла, щоб хтось був живенький в хаті. Син мені запропонував, каже: мам, давай. А я кажу: та ти знаєш, я вже наскільки наплакалась за Нікою, так, що я тепер, ну, не хочу. А він каже: ну як, війдеш в хату, ну саменька, ніхто тебе не зустрічає, ніхто тебе не привітає. І от одного разу привозить мені, витягує з пазухи малесеньке, сіресеньке кошенятко. Я як глянула на нього, ой, думаю, ну це я таке могла б і на вулиці підібрати. Але він говорить: мам, зате в неї є родословна. Вона ж не проста. І коли вона почала підростати, почався в неї орнамент виявлятися, очі стали медовими. Я зрозуміла, що це моя киця, моя душа. Вона так зуміла до мене заглянути в мою таку зачерствілу вже трошки душу і розтопити той льод і все. І ми з нею стали, ой, я ж кажу, одним цілим. Ви навіть все можемо одягнуті однаково. Ви просто доглядаєте, видно, що ви вкладаєте усю душу у свою улюбленицю. Де берете костюми? Ви самі вишиваєте, шиєте? Костюм для Джильки я пошила сама. Бо у нас, ну я не знаю, трапився такий випадок. Запросили нас на міжнародну виставку тварин. І там треба було брати участь в костюмованому балі. Ну, за це я дуже вдячна Сорокіним, Лені і Руслану. Це вони зуміли мене, сільську таку солоху, на таке свято запросити, де вже люди з великим стажем в розведенні пород, там всього. І я, уявіть, сільська проста попала перший раз туди на виставку. І ми там зустріли, прийшла я туди, мені так було лячно і незвично, бо я звикла, ну, швидше показати свою там кровку, там курочки, все, і треба показати кицю. І треба якось представити. І представити. Син мені говорить: мам, в тебе костюм солохи є, я вже давно в ньому виступаю, зроби їй. Ой, якби ви бачили, як це сприйнято було публікою дуже шановано. Я можу тільки собі уявити, тому що ви особистість, наскільки я вже змогла здогадатися, дуже творча. Ви в диканці дуже часто виступаєте, так? Часто в нас буває. І коли ми підійшли до експерта перший раз, це була експерт з Білорусії, вона як глянула, каже: боже, яка красуня, ви тільки погляньте, яка вона солоденька.
тихеньке, які в неї очі медові. А я їй так незручно тихенько питаю, ви скажіть, це добре чи погано? А вона сміється, а ви що, нічого не знаєте? Я кажу, а звідки я знаю? Я про село більше вам зможу розказати, ніж про свою кицю. І вона тоді мені вперше розповіла, що це чистопородна шотландська страйтова киця з орнаментом мраморним. І дала нам отакі оціночні листи нам дають на виставках. І там з зворотньої сторони надписують, що й до чого і як. Там оцінюють все. Навіть очі, вуха, хвіст, все. Ми бачимо, що з того, як почалась ваша участь у виставках, вона і продовжується. Бачимо вже, скільки нагород отримала ваша красуня. А тоді це наша перша виставка. Ми з Вітеля привезли диплом серед юніорів. Перше місце. Ну, в лютому місяці, не в лютому, а в листопаді нам телефонують знову наші вже друзі Сорокіни. Ми вже з ними дружимо. Це наш обласний клуб котів. Софі і пропонує, каже, можете взяти участь на рекламу виставки, яка буде проходити в лютому місяці. Ну, думаю, як, у нас ще тільки... Я так підозрюю, ось так, афіша на цю виставку. Ну, ми так цей, знову креативно підійшли, кажу, та я не знаю, у нас ще тільки котята появилися, їм було, вони ще сліпенькі, по 9 місяців, ми, чи це 9 днів, ми першу фотографію зробили, надписали, щаслива мать, мить материнства. Там було троє в неї кошеняток, двоє лілових і один такий, як вона, голубенький, серебристий. О, другу фотографію, думаємо, ну що ж з неї зробити? Костюм український є, ну чому її не сфотографувати в опішлянських горшках? Ми її посадили швиденько, вона лапу в горщика засунула. От у нас і появилась фотографія, зварю тобі борщику в новому горщику. А тоді син каже, мам, давай на підвіконня її посадимо. Посадили на підвіконня, вона так вписалася, і він вже, виходячи, сфотографував її, вже тепер комп'ютерна графіка, підставив туди місяць зорі і написав, чому ти не прийшов, як місяць зійшов. Це просто диво, дивовижна, справжня модель. Як Джилія реагує? Їй подобається, подобається. Слава і визнання? Їй подобається. Вона любить всі ці наші заходи і все. І коли ми надіслали ці фотографії, звичайно, зразу ж впало в око ця, що чому ти не прийшов, бо назва така її. Виставка проходила напередодні Дня Святого Валентина. От так ми і стали рекламною афішою зимової нашої виставки. Ви дуже правильно робите, тому що зараз дуже популярною є тенденція якось популяризувати домашніх тварин, навіть відомі зарубіжні зірки, вони також активно пропагують, активно розповідають про своїх кішечок, собачок. А чим ми гірші? У нас в Полтаві, в Полтавській області, в Диканці також є свої зірки. Є. Нещодавно вона була зіркою навіть параду вишиванок у вас у Полтаві. Ну як, воно вийшло так, що в них була афіша оцієї киці. А тоді вони знайшли наш номер телефону і зателефонували, запропонували прийняти участь у параді вишиванок безпосередньо у концертній програмі. Думаю, ну так, хто його знає, така сцена велика і все. Ну, ми поїхали туди, повезли, подивилися. Джилі, треба було якось виступати чи просто? Ні, ми ж виступали. Так, а що ви робили? Ми слова говорили біля мікрофону. А ще як ми були здивовані, коли наш концертний номер поставили, попереду у нас була білоконь Лена, ми її знаємо, і потім колектив «Барви», тоді наш 12-й номер, і після нас Наталя Май, з якою ми дуже давно теж спілкуємося. І вийшли на сцену, ну, думаю, це ж вона буде, злякається, це все. Вона собі спокійно зайняла позу леді і так
провели ми з нею, і публіка нас дуже гарно сприйняла. Справжня леді, я так дивлюся, манери, все присутні, все при ній. Вона нічого не боїться, вона все знає, що їй треба позувати. Ми коли вийшли вже із сцени, до нас скільки підбігло глядачів, кожен хотів з нею сфотографуватися. Угу. У нас є давня знайома, і вона... Вчора нам цей вірш знову написала про нашу Джильку. Угу. Це Дейнека Лідія. Можна ми його так, розповімо? Так, будь ласка, з задоволенням послухаємо. Наша киця – чарівниця. Вона вміє, має чим гордитися. На екрані, в інтернеті, хто зумів дивитися, вона мала чим з собою хизуватися. Ой, забулася трошки. Ну, нічого. Початок її, вже, так. Її ой, вона сміло походжає, бо її чарівні медові очі, наче зорі серед ночі, тож вона сміло походжає і на виставку, на свята всіх запрошує. От так, той вірш, бо не встигла просто запам'ятати весь. Нічого, ми так бачимо цю красуню, що все прекрасно. Якісь ще пропозиції були щодо, наприклад, ще якоїсь участі у виставках? Як часто взагалі необхідно власникам, господарям таких породистів, котиків наші виставки, взагалі міжнародна проходить раз на рік. Угу. А всі решта виставки, які бувають, це вже до свят, там, до цього, угу. Ці можуть проходити будь-кілька раз на рік. Зрозуміло. Ну, ви така жінка скромна, наскільки я бачу, але все ж таки ви зараз не жалкуєте про те, що 3 роки тому ви все-таки стали власницею цієї прекрасної тварини. А як можна жалкувати? Як вона заходиш у дім, вона тебе зустрічає і лапками, як довго в хату не заходжу, вона лапками мене по ножках торкає і проситься, щоб я її на руки взяла. Ну, відчуваєш, що ти не сам, ти комусь потрібний. Адже, ну, не знаю, важко жити самому, та ще й в селі. Так. Причому Джилія є також матір'ю, ви говорили про те, що продовжуєте ви цей рід. Її дітки, вони також є такими родовитими з походженням. Ну, що ви з ними? У нас були перші 3 коти, так. Жодної дівчинки. Угу. Всі вони у нас породисті. Один у нас котик був навіть на виставці в лютому місяці і зайняв теж призове місце. О, так що в нас котики дуже гарні в неї. Ну, не знаю, слідуючий раз, коли в нас будуть, вона каже, Джиль, я не знаю, подумаю, я поки... Час покаже, поки що ви маєте насолоджуватися цією славою, яка у вас є, а слава вже розповсюдилась по всій території Полтавської області, скажу я вам, тому що в протилежному випадку ми б вас сьогодні не запросили. Хочеться привітати вас, як господиню цієї прекрасної тварини, також Всесвітнім днем тварин, мабуть, якщо б більше було таких господарів в нас, в Полтаві, в Україні, то ми б не говорили про те, що тварин необхідно оберігати, захищати, тому що Джилія так вже добре себе тут почуває, що мені здається, що вона зараз просто тут засне. Вона не боїться, їй подобається. Ми з Джилькою, коли збиралися сюди до вас приїжджати, ми теж подумали, ну як нам стати корисними. Угу. І хочемо запропонувати. Ми можемо зробити такі рекламні афіші, і на яких написати. Хочемо, щоб кожна тваринка мала свій дім, мала свого турботливого хазяїна, щоб ті, навіть які на вулиці, там так буває, ідеш і жалко. Так хочеться сказати, навіть крикнути, люди добрі, поверніться. Адже ж це наші молодші брати, вони теж потребують допомоги.
Так що я думаю, якщо вам змога в нас така буде і з вашою допомогою, я думаю, що ми зробимо такі плакати, які будуть закликати зберегти наших менших друзів. Це прекрасна ідея. Так, запам'ятайте, прекрасна Джилія, породиста тваринка, прекрасна кішечка, вона готова до співпраці, в неї вже є досвід, в неї вже є нагороди. Звісно ж, Антоніна Мирінець, звертайтеся до цієї прекрасної жінки. Ви проживаєте у Диканці взагалі часто? Ні, ми в селі проживаємо. Ага. Ми проживаємо в селі, тому ми є безпосередньо Солухою, з хутора поблизу Диканьки. Так, ой, в нас теж, каже Джилько, не все добре буває. Але разом ви сила, разом ви зможете побороти все, мені здається. Ви знаєте, без сторонньої допомоги, інше ми важко це не можемо буває побороти, бо в нас, і сільський голова, він такий трошки людина черственька. В нас немає, ми живемо хоч і в селі, але в нас своєї землі немає. Хатинка в нас дуже старенька, скоро, в общем, 47-го року, як може вона виглядати. Але нічого, ми раді тому, і думаю, одна радість, що це ось. Ви робите успіхи, ви рухаєтесь до радості, до щастя. У вас виходить дарувати цю радість людям, і я думаю, що це обов'язково вам повернеться. Тому що все добро, яке робиться для людей, воно повертається обов'язково. Ми вам дуже дякуємо за те, що сьогодні знайшли можливість завітати до нашої студії. Ми теж дуже дякуємо, що ви нас запросили і повірили в нас, що ми можемо чим гордитися. І це, я думаю, ми тепер будемо іти крокувати впевненіше. Тільки більш вперед. І вперед. Бо кожен раз ми зустрічаємо людей, на жаль, які не розуміють цього і сприймають нас як дивакуватими. Такі люди є, усі точки зору є різними, але все ж таки сьогодні у цей день ми маємо говорити про те, що необхідно берегти тварин, берегти братів наших менших. Якщо ви ще роздумуєте над тим, заводити домашнього улюбленця чи ні, подивіться на це щастя. Просто стільки щастя ви нам сьогодні подарували в нашій студії. Якщо це щастя буде знаходитись ще й кожного дня у вашій квартирі, я думаю, що все буде обов'язково добре. Колоритна жінка, Диканська Солоха, Антоніна Мирінець, ми вам дякуємо. Ми дякуємо Джилії за те, що добре себе сьогодні поводила зранку. Спокійно зовсім вона може показатися. Ось так. Сідай, Джилі, позуй. Отак вона часто позує діткам на зустрічах. Ми ж прекрасно буваємо в школі, і вона любить позувати. Вони всі з нею фотографуються, і вона знає, що треба так себе поводити. Якщо б не був обмежений час нашого ефіру, я б могла з вами ще довго спілкуватися, насолоджуватися вашою приємною компанією.